Вітаю вас, друзі! Привіт з міста Аман, столиця Йорданії, Хашемітське королівство Йорданії. Ми тут знаходимося вже другий день. Вчора прилетіли сюди з Будапешту. Я вам хочу показати центр Амана, а також Римський театр. Оце центральна площа, одна з центральних площ в старій частині Аману. І тут ви бачите Римський театр. За римських часів це місто називалося Філадельфія. Філадельфія, а в давнину, сиву давнину, Рабат Амон. Столиця амуреїв, амонітських племен, які вели боротьбу з ізраїльтянами. Пізніше тут десь були, десь тут границя Амана, десь була границя Ізраїльського королівства, царства за часів Давида, Соломона. Воно простягалося сюди. Тут заселяли, жили євреї в давнину, древні гебреї, гебрейський народ. Тут жив племена Рувима, Манасії і Гада. Ось. Ми тут вже знаходимося другий день. Я українець, я з Бережан, міста Бережани. Але мама, тато моєї мами казав, що національність у мене жидовська. Тому що я трошки маю там гебрейського походження, то я тут повернувся на батьківщину через 2000 років. Якщо європейські євреї, якщо вони жили десь, якщо вони звідси походять, то це теж питання. Ну, може, не всі, але в значній мірі, напевно, так. Так що тут, напевно, панувала грецька мова в Філадельфії, в римському Амані, відомому під назвою Філадельфія. Зараз це Аман, це стара частина міста. Ми запаркували авто недалеко тут. Не було проблем знайти парковку, але теж не було проблем добратися сюди. Рух, автомобільний рух в Амані дещо хаотичний в порівнянні з Україною чи з іншими країнами. Тут треба бути дуже уважним на дорогах, бо на трьохполосній дорозі завжди буде четверта машина, і полоски не розділені дуже добре. Не видно, де яка полоса. Воно, люди їдуть на червоне світло, вони включають повороті, отаке. Тобто треба бути уважним. Але я чув, що в Єгипті ситуація гірша з тим, з водінням, так що Йорданія ще непогано, так, в принципі, доїхав без проблем, але я не рекомендую їздити після 4-ї години, коли люди повертаються з роботи, то просто жах, що твориться. Щоб проїхати 10 кілометрів, там, то 2 години потрібно. О. А зараз зранку, так, з 10-ї до 4-ї, ми могли пересуватися без проблем. Оце так виглядає Римський театр. Філадельфія, Аман, Йорданія – одна з головних туристичних атракцій цього міста і загалом Йорданії. Бажаю всього найкращого. Бувайте здорові! Roman Theater of Amman, in the old part of the city.
Ми в музеї йорданського народного фольклору. Я хочу вам показати, як жили араби в давні часи. Та й тепер так багато хто живе з них. Бачите, бедуїни вживали традиційні методи приготовлення їжі для сім'ї та гостей. Використовували такі баняки. Бачите, це бедуїнське житло. Ну, кочівні жінки приносили воду з джерел або фонтанів, використовуючи козячу шкіру, посуди для з козячої шкіри, які називалися керба. Керба, ото. Бачите, то посудина для води з козячої шкіри, воду в них носили. У нас носили в відрах, а вони в козячих сумках носили воду. Українська хустка, бачите, таке, як у нас, тут така сама. У нас до сих пір ще так жінки ходять на Україні. А то верблюд. Бачите, то бедуїнка. Місцева жіночка така. Сидить на верблюді. Дерев'яна коробка встановлена на верблюді, туди сиділа наречена, прикрашена на її день весілля кольоровим одягом і різними прикрасами. А це наречений. Наречений і наречена. Бачите, як вони тут жили, місцеві люди. Вон того роблять килими, майже як гуцули в Карпатах, от такі вони роблять килими. Дуже багато тут килимів, ось такі узори, ну дуже схожі, як в Карпатах, як у нас таке подібне роблять. Бачите, це взуття він чисте, мешти. Це, що тут пише? Для точіння ножів. Точіння ножів. А це хто такий? Продавець. Продає всякі приправи. А це ювелір. Ювелір по золоту. Дуже славляться вони золотими виробами. Тут дуже багато магазинів, де продають всякі ювелірні вироби. До сих пір це гончар. Бачите, гончарством займався. Глечки ліпив. Ну, а це хто такий? Поцполище. Чистить баняки. О, такі посудини чистив. Тарілки якісь. О, зірка Давида, що вона тут робить. Ну, відомо, арабський теж символ. То східна. Східний символ, очевидно. От такий тут. Так араби жили. Зараз ще ми підемо, подивимося хоч би інший зал. Музей народного йорданського культури народної. Фольклору. Ось бачите. Це сучасні араби. Цікаво, звідки вони приїхали. Можливо, зі Сирії. Можливо, з Саудівської Аравії. Тут багато туристів з цього Саудівської Аравії, з Катару приїжджають. І Йорданія популярна країна серед європейців і серед арабів. Бо Аман таке досить ліберальне місто, порівняно з іншими містами Близького Сходу таке. Досить європейське, скажімо так. Отож, як тут
доступні ціни. Ось так тут люди жили, бачите, покажу вам. Вельми цікаво, бачите, килимів, скільки там складено, різного типу кольори. О, дуже схожі на гуцульські килими, карпатські, українські килими, дуже подібні. О. В Румунії теж дуже схожі килими. Я був в Румунії, там дуже подібні. Таке, бажаю вам всього найкращого, з Богом, хай вас Бог благословить. Йдемо далі. Інші музеї, музеї йорданських традицій. І тут ми бачимо наших сусідів, черкесів, адигів з Кавказу. Наші депортовані сусіди, яких росіяни депортували з рідних земель, з Черкесії. Там біля Донецька жили черкеси колись в Кубанському краї. З Кубанського краю вони потрапили аж до Йорданії, бідні. Бачите, і тут вони складають вагому частку населення Йорданії сьогодні. І це їхній одяг традиційний, черкеський. З Кавказу, з Північного Кавказу, з Кубанського краю, з Ставропольського краю їх сюди депортували. Аж тікали сюди, аж до Йорданії мусили втекти. Отаке. Так що, а це вже місцеві. Це вже місцеві бедуїни, араби. Зараз вам покажу бедуїнських наречених. Бедуїнських наречених. Тут дуже цікаво є. Це бедуїнська наречена з приданим. Бачите, показує своє придане віслюка. Наречена на верблюді. Роблять хліб. То бедуїнські звичаї. Бедуїнські звичаї, бачите? Як то цікаво. Наречений, наречена. В страшних умовах живуть ці бедуїни сьогодні. Це так гарно, воно виглядає на картинках, але якщо ви побачили, як вони живуть зараз, як цигани. Справжні цигани ці бедуїни. Мозаїки. Це ж з римських часів. Я так зрозумів. 6 століття, 5 століття. Це коли ці землі були християнські. Більшість населення давнину то були християни, потім прийшли мусульмани, і вони їх всіх змусили прийняти іслам. Отаке. От а то були багато мозаїк цих візантійських християнських церквах, були прикрашені мозаїками, це все з тих часів грецької античності, римсько-візантійське. Ваш візантійський період. Всього вам хорошого.